Ще 45 наших воїнів, 42 захисники і троє захисниць Азовсталі Україна повернула додому. Усі вони – нацгвардійці із підрозділу, створеного на берегах Азову 9 років тому, коли Росія вдерлася в Україну під гаслом «Нас тут нет». Отже, із ворожого полону вирвали ще 35 рядових і сержантів, і 10 офіцерів. Серед них учасник легендарної вертолітної місії «Гурмо» із евакуації поранених з Азовсталі. Його евакуаційний гелікоптер збили, але він вижив. Ще повернулася пара, яка побралася в Азовсталі. І медик, якого росіяни полонили під час Широкінської операції за 2,5 роки до повномасштабної війни. Щойно вийшов на волю, він повернувся у підрозділ і знов потрапив в полон як оборонець Азовсталі. Ну і сьогодні він нарешті в Україні. Слава Україні! Окупанти відчайдушно намагаються стерти з лиця землі Бахмут. Вони б'ють по місту фосфорними бомбами, але ЗСУ стоять. Чи це запалювальні боєприпаси, чи справді фосфор, доказів наразі немає. Сили спецоперації наполягають, це таки фосфор. Хоча запалювальні боєприпаси теж заборонені у містах і навіть поруч із ними. За даними нашої розвідки, Москва прагне дотиснути наших захисників до 9 травня за будь-яку ціну. Ну і вже є офіційне підтвердження від командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука. Це справді сталося. У небі Київщини ЗСУ збили гіперзвукову російську ракету «Кинджал». Новітню гордість московитів, яку під час нічної атаки «Міг-31К» випустив із території Росії. «Кинджал» летить зі швидкістю, яка у 12 разів перевищує швидкість звуку і може дотягтися до цілі аж за 1500 кілометрів. Злітає дуже високо, самонаводиться, маневрує і атакує під кутом у 90 градусів. Досі «Кинджал» вважали фактично невразливим для будь-якої системи ППО країн НАТО. Саме на цьому наголошувала Росія. Але, як виявилося, не для ЗСУ. Тепер ми знаємо, «Петріот» захищає від російського гіперзвуку. Експерти наголошують, збиття такої ракети – епохальна подія в історії воєн. Про прибуття перших систем «Петріот» Україна оголосила 19 квітня. Ну і минулої ночі наша ППО знищила 8 шахедів, 3 над Донеччиною і 5 над Дніпропетровщиною. Уламки пошкодили будинки, господарські споруди і лінію електропередач. Якщо збитий ворожий дрон не рознесений ущент, його обов'язково досліджують. То як українці щодня вдосконалюють методи боротьби із ворожими безпілотниками? Дивіться о 20-й сьогодні у випуску новин «Єдині головне». Вони намагаються нас залякати та знищити інфраструктуру. Використовують для цього ударні дрони іранського виробництва – шахеди та мохаджери. Наші ППО вправно їх збивають, а фахівці досліджують уламки. З яких матеріалів та компонентів зроблені безпілотники? Дивіться о 20-й. Всі комплектуючі можна придбати на Аліекспресі. Кожен з нас може їх знайти. Ну і сьогодні увага усього світу прикута до Великої Британії і коронації Чарльза III і принцеси-консорт Каміли. На церемонію запросили майже всіх світових лідерів, окрім Росії, Білорусі, Сирії, Афганістану, Венесуели і М'янми. Було все вище керівництво Євросоюзу. Від України перша пані Олена Зеленська. Був там і мій колега із Радіо Свобода Олесь Ковач. Олесю, то як все відбувалося? Може, якісь деталі цікаві. От, скажімо, я щойно дізналася про такий зворушливий момент після коронації. Усі квіти забрала благодійна організація, патронесою якої є королева Каміла. І їх віддадуть до будинків для літніх людей і людей з інвалідністю, хоспісів і шелтерів. Так, власне, Камілу Палке-Боулз, дружину короля Чарльза III, тепер офіційно називаємо королевою. Навіть не королевою-консортом, як вона називалися раніше. Власне кажучи, відхід від традицій був доволі помітний в Вестмінстерському аббатстві сьогодні. Навіть за умов того, що, як ми бачили, центральний момент, оцей весь фокус коронаційної церемонії відбувався на синьо-жовтому килимі, що є буквально
абсолютно радикальним, ми бачимо зараз, радикальним відходом від того, що називалося King Crimson, або ж королівський багряний колір, який зазвичай використовувався при коронаціях попередніх монархів Великої Британії. Відтак, ми бачимо ще, наприклад, такі речі, що ви згадали представників всіх, скажімо, держав світу, які були запрошені на церемонію коронації Вестмінстерське аббатство. І давайте знов-таки, перебуваючи в синьо-жовтій гамі, давайте згадаємо, що Джил Байден, дружина президента Сполучених Штатів Джо Байдена, прибула на церемонію зі своєю онукою Фініган вбрані в синьо-жовті кольори. І це було офіційно на знак пошани до України. Навіть такі моменти, що під час коронації, яка ясно сягає тисячоліття, аж до 1066 року, до найпершої коронації в стінах Вестмінстерського аббатства, наприклад, було запрошено госпел, хор чорношкірих співаків стилю госпел. Це взагалі було абсолютно кардинальним відходом від традиційних церковних гімнів, які ми чули, які ми, звичайно, очікували почути під час цієї церемонії. Так само варто зазначити, що опріч того, що вулиці були просто заповнені людьми, які прийшли за добу для того, щоб побачити оцю золоту карету, в якій вже новий король і нова королева виїхали з Вестмінстерського аббатства, повертаючись до Бакінгемського палацу, аби з'явитися на традиційному балконі і привітати підданих корони. Варто також зазначити, що сьогоднішній день, буквально з самого ранку, в центрі Лондона, зокрема на Трафальгарському майдані, позначився виступами республіканців, виступами організації Republic, Республіка, які виступають за скасування британської монархії. І, зокрема, поліція здійснила низку арештів, зокрема, лідера цього руху Грема Сміта, який був доволі, скажімо так, гучним у своєму вияві неповаги і, скажімо так, несприйняття британської монархії. Але варто підсумувати, що власне король Чарльз III і королева Каміла чітко позначають перехід британської монархії на рейки 21-го століття з усіма наслідками, що випливають від певних реформ, навіть членів, найближчих членів королівської родини, які задіяні здебільшого у благочинній сфері, у якихось культурних і, можливо, культурологічних проєктах, і аж до самих, скажімо, до самого підґрунтя британської монархії, коли йдеться про сплату податків, коли йдеться про повну звітність щодо фінансової структури Бакінгемського палацу тощо. Олесю, дякую. Мій колега із Радіо Свобода Олесь Ковач, що спостерігав сьогоднішню коронацію Чарльза III на власні очі. Ну, а московити тим часом атакували за останню добу 9 наших регіонів. На Чернігівщині били по Новгород-Сіверському і Корюківському районах. Під час обстрілів Вовчанська на Харківщині пошкоджено щонайменше 7 житлових будинків. Тут без постраждалих. Ну і більше сотні разів обстріляли 16 населених пунктів Запорізької області. Прифронтові – Гуляйполе, Залізничне, Степногірськ, Кам'янське. Традиційно окупанти атакують житлові будинки та комунальні мережі. Поранені 4 людей. У нічному авіаударі по Сумщині постраждали 5 людей, серед них 12-річна дитина. 2 керовані авіабомби із літака Су-35 росіяни випустили по Глухову. Пошкодили там 44 приватних будинки і школу. Без газу лишили більш як сотню будинків. Стан постраждалих задовільний, кажуть медики. Спочатку стався спалах, може одночасно спалахнуло у вікні і зникло світло. Потім пролунав дуже гучний вибух. Ми зібрали дітей, сіли в коридорі біля стін і чекали, може, з півгодини сиділи, не знали, що далі робити. Потім почали їхати мимо будинку нашого швидкі, пожежні машини, люди бігли, ми вийшли на вулицю, ну, подивилися, послухали, почули, що прилетіло.
Ну і біля російського Нижнього Новгорода вибухнула авто російського пропагандиста і бойовика так званої ЛДНР Захара Прилєпіна. Сталося це о 10:30 ранку. На місці вибуху вирвав у 1.5 метри завглибшки. Осколки розлетілися у радіусі 30 метрів. Водій прилєпінського Ауді, громадянин України на ім'я Олександр, відомий на прізвисько Злой, вже помер, а Прилєпін поки що живий. Він нібито повертався до Москви з Донбасу. Вибуховий пристрій привели у дію дистанційно. Російське МЗС вже звинуватило Україну і пряму відповідальність поклало на Сполучені Штати і Британію. А вже після того відповідальність за вибух взяв на себе партизанський рух, а теж заявивши, що полював за пропагандистом від початку цього року. Ну і тим часом оголосила наша СБУ 170 російським сенаторам підозру у сприянні тимчасовій окупації частини східних і південних регіонів України, звинувачує російських політиків у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України, плануванні, підготовці і веденні агресивної війни. Ну і повернулася додому 27-ма експедиція із антарктичної станції «Академік Вернадський». Рік тому, щоб змінити на станції своїх колег, деякі її учасники виїжджали із регіонів, де тоді тривали бойові дії. Ну а зараз їхній шлях додому тривав майже місяць. Повернулися полярники у розтрощений російською ракетою офіс Національного антарктичного наукового центру. Ну, а на академіку Вернадському вже почала роботу 28-ма українська антарктична експедиція. Для чого вона туди їхала? Здавалося б, ну, під час війни, що там та Антарктида? А справа в тому, що і станцію треба підтримувати, бо якщо один раз її закрити і заморозити, то можна просто потім з нуля будувати нову, а це шалені просто гроші, краще підтримувати цю. І по-друге, власне, ті спостереження, які ведуться там, і вимірювання, яким деяким по 25 років, деякі ведуться 40 років, деякі навіть 60. І саме цінне, що це неперервні ряди спостережень, зроблені в одному місці, за одною методикою, одними приладами. Це робить ці дані унікальними для світової науки. У Києві знов порвало водогін, і знов на Великій Васильківській. Висота води сягала дахів висоток. Сталася аварія під час гідравлічних випробувань тепломережі у зоні обслуговування ТЕЦ-5. У експлуатацію її ввели ще у 82-му році. Комунальники спрацювали оперативно, воду перекрили і порив ліквідували. Для ґрунтовного ремонту на місце прибуває спецтехніка. Ну і польський прикордонник врятував однорічного малюка з України. Дитина не дихала, і митник, що оформляв в'їзд до Польщі, відреагував миттєво і зміг реанімувати хлопчика до приїзду швидкої. Сталося це під час перетину кордону у пункті пропуску у Устилук-Зосен. Дитину доправили до шпиталю у найближче місто Грубещів. Ну і Україна сьогодні вшановує свою піхоту, гордість і славу ЗСУ, і страшний сон рашистів. Від імені українців піхотинцям подякував президент за їхню мужність, стійкість і самопожертву у боях із російським агресором. Воїнам вручив нагороди і почесні відзнаки. Наша героїчна піхота є основою захисту на полі бою, а отже саме ви є джерелом міцності для всієї нашої України, для усіх, хто б'ється заради нашої держави.